Усім доброго ранку. Традиційно о 8:00 розпочинає свою роботу ранкове шоу «Ранок Лайф» на 12-му каналі. Сьогодні для вас працюю я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Порційки». «Порційки» – усе для кожного. Друзі, 1 грудня на календарі, перший офіційний календарний день зими розпочато. Хочеться, щоб ось ця зима була максимально крутою, легкою, сніжною і надзвичайно приємною для кожного із нас. Друзі, сьогодні є дні, важливі дні у календарі, про які ми традиційно говоримо у рамках нашого ранкового шоу. Так от, сьогодні, друзі, 1 грудня уся світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби із СНІДом. Цього дня людство згадує про те, яку серйозну загрозу для життя несе ця глобальна проблема. Цей день з'явився у календарі трішки більше, ніж 30-ліття тому, у 1988 році. Всесвітній день боротьби зі СНІДом – це ще одна нагода привернути увагу суспільства до проблем ВІЛ-інфікованих, замислитись над тим, як запобігти цій недузі та згадати про важливість вчасної діагностики ВІЛ-СНІДу. Уперше захворювання на СНІД, синдром набутого імунодефіциту, було виявлено у 1980 році у Нью-Йорку та Каліфорнії серед гомосексуалістів та наркоманів. За декілька років недуга набула характеру всесвітньої епідемії і охопила населення практично усіх країн. До 1996 року у світі було вже більше, ніж 21 мільйон інфікованих. Символом боротьби зі СНІДом є червона стрічка. Без неї зараз не відбувається жодна акція. Ця ідея належала американському художнику з нетрадиційною орієнтацією Франку Муру. Він проживав в абсолютно провінційному містечку у штаті Нью-Йорк, де його сусіди, сім'я, що сподівалася на благополучне повернення своєї доньки, носила такі стрічки, але жовтого кольору. Також, друзі, сьогодні, 1 грудня, відзначають своє професійне свято працівники прокуратури України, з чим ми, власне, вас і вітаємо. Сподіваємося, що ось цей екватор тижня, середа, буде для вас максимально легкою та продуктивною. Ну, а на це будуть надихати вас розмови із цікавими та талановитими людьми нашого міста. До вашої уваги зараз одна із таких розмов. За нею стежать у соціальних мережах, на неї рівняються та їй довіряють. Більшість може не знати її прізвища, але добре знати її нікнейм в Інстаграмі. Сьогодні у студії ранку луцька блогерка Іраді. Доброго ранку. Доброго ранку. Іра, як давно ви зареєстровані у соціальних мережах, зокрема в Інстаграмі, і чи була відразу у вас ціль стати крутим, впізнаваним блогером? По-перше, дякую за запрошення. Дуже приємно буде поспілкуватися сьогодні. Стосовно Інстаграму, я вже давно зареєстрована в Інстаграм, а рішення вести блог як такий прийняла, напевно, років 6 тому. І посприяла цьому спочатку моя перша зайнятість і моя любов – це візаж. Я професійно займалася, зараз вже не займаюся. І материнство. Я завагітніла і вирішила почати вести про це блог. Тоді тільки набрало популярності блогерство в Інстаграмі як таке, і саме блогерство як таке в Луцьку, напевно, я перша почала вести, особливо от мама блог. Відомі люди в Луцьку були, інфлюенсери, там цікаві дівчата, хлопці, але саме професійно вести блог як блог почала, напевно, років 5 назад, одною з перших. Я буду відверта, не так давно стежу за вашим блогом і не дуже розумію, з чого все розпочиналося. Ви кажете візаж і мама блог. Чи чітко простежувалися ці теми? Ви задавалися ціллю от розказати саме про це, показати саме це? Першочергово це все було з візажу. Почалося, тому що мені було важливо розвиватися самі в сфері і щоб люди про мене знали, я могла надавати свої послуги. А саме професійно як блогерство, тобто не тільки про візаж, не тільки фотографії з макіяжем, я почала вести блог, коли завагітняна. Тоді якраз паралельно були або вагітні, або народжували наші популярні блогери-мільйонники в Україні, такі як Таня Принткович і так далі. І беручи з них приклад, я пробувала робити так само. Тобто розповідати про материнство в своєму блозі, саме в нашому місті. Ось. І ціль була саме така, розвинутися як блогер, але зараз трошки цілі змінились. Блогер чи інфлюенсер? От зараз ці два такі поняття на межі, їх навіть протиставлять одне одному. До чого більше лежить ваша душа? Я вам скажу, стосовно слова блогер, вона зараз дуже спротивилася у всіх, і у мене є негативний досвід, коли мене називають блогером, і це викликає бурю емоцій, зокрема, от я дивлюсь у Фейсбуці. Чому так? Тому що зараз дуже багато блогерів, і блогерів чомусь вважають дуже безтолковими, непрацюючими людьми, навіть без інтелекту, які звикли заробляти гроші на чомусь такому примітивному. Відразу вас переб'ю, тому що багато хто хайпує на таких примітивних темах. Так. Ну, я не можу пояснити всьому світу, хто там десь чує, що луцька блогерка щось там зробила, сказала, що насправді моя місія і роль в інстаграмі дещо менш примітивна, ніж люди звикли вважати. Ось. І відповідно я в якийсь період життя почала боятися слова блогер. Я заперечувала і писала: я не блогер, не називайте мене блогер. Зараз всі також вже почали боятися слова блогер, і всі стали інфлюенсерами. І я думаю, окей, тепер я не інфлюенсер. Да, тепер я не інфлюенсер і не блогер, просто ви мене знаєте. Ви знаєте мене по інстаграму, тому що я вже давно веду його активно, мене знає багато людей. І відповідно я не претендую на жодне звань, тому що я не планую розвивати блог на великі масштаби. І тому називайте хто кому як зручно, а я вважаю, що я просто веду свій інстаграм як хобі. Ви сказали, що я просто Іра, так? І за мною стежать ті, кому цікава я і цікаве моє життя. А чи знаєте ви, хто є вашим підписником? Хто ці люди, які за вами стежать? Я так розумію, що з частиною ви таки знайомі, але є ті люди, які вас знають, яких ви знаєте тільки через соціальні мережі. Вдалося вам скласти якийсь такий повноцінний образ свого підписника? Середньостатистичний ваш підписник. Хто він? В мене мій підписник – це, напевно, моя однолітка або трішечки старша людина, тому що я помітила навіть по статистиці, що вікова статистика зростає разом зі мною. Тобто раніше це було до 25 років, це були мої дівчатки, які ходили на макіяж, зараз ці дівчатки вже стали мамами, і відповідно їхній вік так само разом зі мною вони зростають, і це вже старша аудиторія, свідома аудиторія. І що кльово, у мене серед людей, які за мною стежать, немає хейтерів, або якщо вони є, вони про це не дають знати. Тобто я їх не знаю, не чую, не бачу по своєму інстаграму, навіть в запитах з якихось інших сторонах немає нічого такого. Це свідомі дорослі люди, це говорить про те, що це говорять мої поради, які я через інстаграм іноді даю, і відгуки людей, які просять мене там порадити якийсь свій товар чи послугу, відповідно говорять, що моя аудиторія свідома, тому що свідомі люди до них йдуть. І я так сформувала свій портрет, що кльова аудиторія, з якою навіть є про що поспілкуватися. І так я багато знаю, кого з тих, хто на мене підписаний особисто, а декого я вже просто прослідковую по нікнеймах пару років, скільки там вони реагують. Хтось відписується, підписується, знову я також це бачу. Вони думають, що я не знаю, не бачу, а я знаю багатьох. Так, я просто впізнаю, тому що це Луцьк, це маленьке місто, ми всі знаємо один одного. Годинник тікає, хочемо ми того чи не хочемо, ми дорослішимо, не буду казати старішаємо. Змінюються якісь наші погляди життєві і, відповідно, напевно ж, змінюється інстаграм. Іра, яка стартувала і відкривала свій блог, і Іра, яка зараз – це різна Іра. Де було більше правди? На початках чи зараз? Звісно, зараз. На початках, мені здається, навіть модно було малювати якусь певну ілюзію. Взагалі, інстаграм – це ілюзія і на сьогодні. Тобто, коли я була в депресивному стані і публікувала свою депресію, мені почали люди робити зауваження, що ти дратуєш своєю депресією, ти не надихаєш і так далі. Люди самі люблять фальш. Відповідно, інстаграм – це є сторінка фальші, ну, не те, що сторінка, площадка, мала на увазі. Не на 100% фальш, але зазвичай блогери, інфлюенсери публікують тільки позитивну сторону свого життя. Якщо зараз я публікую тільки позитивну сторону свого життя, і коли я плачу, я цього не розповідаю, то раніше до того позитивного ще домальовувалося багато позитивнішого. Тобто, коли були якісь певні депресивні стани, вони прикрашалися. Тобто, коли були якісь певні здобутки, вони також прикрашалися. Все в мене було ідеально, сніданок завжди був смачним, прогулянка з дитиною завжди була божественною, погода мені завжди подобалася і так далі. Але життя вчить, і з тої енергійної, шаленої якоїсь такої дівчинки, яка я була раніше, я подорослішала, помудрішала, і, відповідно, це якось на мій блог також має якесь відображення своє. А чи помітили ви, що люди, які любили оту шалену, таку божевільну Іру, пішли від вас, натомість прийшли нові? Чи залишилися з вами? Напевно, ні. Ті, що мої люди, вони залишились, а ті, кого я не знаю, звісно, пішли. Тому що статистика в мене, оскільки я не розвиваюся в Інстаграмі, не купую ніякі гівовеї своїх учасників, то в мене аудиторія має приріст 0,01%. Тобто вона майже стабільна завжди аудиторія. А чому стабільна? Тому що дехто відписується, комусь щось там десь не сподобалось, а хтось новий приходить. Відповідно, тому статистика майже стоїть на одному місці. Є люди, яким не подобається та, яка я зараз була. Є ті, які навпаки мотивувалися тому, як я транслювала своє життя раніше, бо раніше я була в рази активніша, хоча це не говорить, що це було добре, все має свій результат. Відповідно, ну, типу, якось так. Хтось, хто був, прийшов. Хто захотів, залишився. Я бачу, ви стежите за своєю статистикою, за тим, хто прийшов. Вчора стежила, бо запропонували рекламу, я щось переглянула, і я не стежу. Тобто у вас немає такої цілі зробити щось, щоб втримати свою аудиторію? Ні, немає, абсолютно. Не було такого. Зараз система ще інша пропонує лайки, лайктайми. І багато хто від них просто залежний. Я не знаю, яка ситуація з блогерами, тому що в них швидше за все цих лайків вистачає. А от середньостатистичний користувач в Інстаграмі, і я в тому числі буду чесна, там пощу фоточку і через хвилин так 10 оновлюю, дивлюсь, хто там мене пролайкав? Чи є у вас подібна залежність? Залежність від хто пролайкав немає, але іноді мені не те, що боляче, але неприємно, якщо тих лайків мало, тому що є звичка до того, що там в мене є визначена кількість лайків, тобто приблизно я розумію, як публіка реагує на фотографії, коли я щось закидаю і їх мало, а це може бути багато причин. Банально не сподобався допис, або просто невчасно публікували, і аудиторія цього не бачить. Тоді, да, неприємно, але є така кнопочка в Інстаграмі, як приховати кількість лайків, і я думаю, це геніально, тому що насправді кількість лайків, вона породжує в людей комплекси певні. І саме тому Інстаграм прийняв рішення в деяких країнах взагалі повністю приховати кількість лайків, щоб не було оцих погонь за цією ілюзією, що ти комусь подобаєшся чи не подобаєшся. Ось. Відповідно, коли я дивлюся щось не то, я приховую, і мені легше робиться. І не слідкую за це. Інстаграм породжує комплекси. Так, якщо ми дивимося там на якусь красиву картинку, починаємо її рівняти на себе. Але я чула, до речі, від психологів, експертів, які говорять про те, що інколи Інстаграм може підняти самооцінку. Так. У вас були такі випадки у житті, коли ви розуміли, що от у реальному щось іде не так, не по плану, але в онлайн-житті усе чітко? 100% так, тому що в Інстаграмі я, напевно, дуже люблю цю соціальну мережу, так що порівняти навіть з Фейсбуком, в Фейсбуці якісь, як на мене, я не можу стверджувати за всіх, але я не знайшла своєї аудиторії, і люди там жорсткіші. В Інстаграмі все легше. У мене був період, також це той самий період, який я називаю депресія, це один період в житті був, коли мені було надскладно, і я боролася з цією депресією тим, що я зайнялася собою. Я тоді кльово схудла, я зробила собі, роздала волосся, здійснила всі свої мрії, так боролася з депресією. І відповідно, коли я схудла, коли я виглядала так, як мені подобалося, з нарощеним волоссям і так далі, я виставляла це в Інстаграм. І людям це також подобалось, тому що виглядала я не те, що типово, але дуже інстаграмно. Дуже типово для Інстаграму. Люди мені писали різні коменти, надихалися, лайкали. І тоді, в той момент, коли мені було дуже погано в житті реальному, Інстаграм мене підтримував на плаву, тому що там я знаходила ту підтримку від людей, які мене не знають, але завдяки картинці, яку я транслювала, і неважливо, вона була правдива, неправдива, але я так виглядала. Вони мене підтримували в той момент, і я цьому періоду дуже вдячна, що я тоді прийняла таке рішення транслювати це в Інстаграм саме через візуальну картинку. Мені допомогло. А чи доводилося вам підтримувати своїх підписників? Чи ведете ви якийсь своєрідний діалог? Діалог я веду, і в мене декілька разів, можливо навіть багато разів, просто я не пам'ятаю. Є моменти, коли підписники, зовсім незнайомі мені люди, пишуть дуже близькі, навіть не інтимні речі в плані інтиму, а в плані душі, інтимні речі їхньої душі. Якісь поради питають, і я відповідаю в цей момент. Я намагаюся, якщо дехто провокує мене на більш розгорнуту відповідь, я завожу діалог, а декому достатньо декількох слів, але якщо я такі повідомлення ловлю, я намагаюся підтримувати людей. Це не часто буває, люди зараз закритіші стали, але таке буває, і я стараюсь бути на зв'язку. Але це час, який би ви, в принципі, могли витратити на себе. на свою родину, на свою сім'ю. Вам не кажуть рідні: стоп, Іра, давай ти не будеш переписатися зі своїми підписниками, а ти приділиш час мені, нам. Більш казали, коли я працювала в SMM, в маркетингу саме, але коли особистий блог, в мене є чітко таймінг, коли я з чоловіком спілкуюся, сиджу вдома, там ми п'ємо чай, я не сиджу в Інстаграмі, і він не сидить там в своїх справах. Коли я гуляю з малим, також в мене немає банально часу на Інстаграм. А коли якісь моменти там проміжні є, я можу зайти, тоді я сиджу. Інстаграм не займає багато часу в моєму житті. Я вже його трішечки перенесла на задній план, напевно. А що найчастіше і найбільше люблять ваші підписники? Які пости, можливо, фотографії користуються найбільшою популярністю? Я не сказала би, що так. Я не можу це прослідкувати. Типу, по-різному. У мене аудиторія зібралася не за чимось. Блог не є тематичним, він більш лайфстайл, тому я кажу, що це не блогерство, бо зазвичай блогерство – це якась визначена тематика. Да? Там хтось мама, хтось бізнесвумен, хтось там психолог, можливо, якийсь і так далі. У мене просто лайфстайл, і людина з іншого міста, яка побачить мій блог, вона не зацікавиться, тому що тут ні про що. Тобто за мене слідкують люди, які просто в апріорі мене знають або давно, або я просто їм цікава. І відповідно, якоїсь особливої тематики, там, щоб люди йшли за чимось, такого немає. Там, ну, я помітила, що коли якісь мотиваційні штуки закидаю там, про спорт там, чи про якісь ідеї, творчість, бізнес, то більше реакцій, бо людям це також цікаво. Але ви розумієте, що вас читають, за вами стежать, і дехто таки не слідує, напевно, про це відверто говорить. І чи відчуваєте ви ось цю нішу відповідальності за кожне сказане, написане слово? Віднедавна – да. Я не до кінця усвідомлювала про всю силу медійності, і я до цього відносилась більше як до гри. І недавно був інцидент, коли я хотіла підняти одну соціальну тему, але, напевно, неправильно підібрала до кінця всі слова. І декого цим образила, хоча місія була моя глибока, насправді, і я дуже хотіла допомогти, і мені декілька людей написали, що дарма. Кого зацікавить, можете, у вас є Інстаграм. Всі, хто стежить, переглянути і зрозуміти, про що взагалі мова йдеться. І тоді я зрозуміла, що одне речення для мене обернулося, одне речення в загальній сукупності тексту для мене обернулося, ну, не плачевно. Багато хто на це взагалі ніяк не відреагував, а я це сприйняла дуже болісно. Тобто я 3 дні була в такому стресі, дуже неприємному, бо я вразлива в апріорі. І тому, да, я розумію, що медійність, яка б вона не була, вона в нашому місті в мене не є великою, як такою, але я маю нести відповідальність за кожне сказане слово, тому що на мене підписані люди, які хтось не може не знати контексту, і я можу їх дуже цим образити. Відповідно, треба бути обачною. Тут не можна не оминути тему хейтерів, тому що ви сказали, що в Інстаграмі у вас їх не так багато, у вас свідома, нормальна, адекватна, вихована аудиторія. Так. Фейсбук – інша історія, і я знаю, про який пост іде мова, і знаю, що дійсно посипалося дуже багато якихось негативних відгуків. Як ви взагалі їх сприймаєте? Чи вже навчилися фільтрувати, чи все-таки ні? Все одно все берете близько до серця, обдумуєте, зважуєте? Спочатку, перший день, коли почалася ця історія, коли почали бомбити і обзивати мене прямо в коментарях, я плакала. І мені було дуже болісно, я захищалася. Тобто, що я зробила? Я замість того, щоб промовчати, я влізла в коментарі і намагалася людям щось донести. Це було неправильно, тому що краще промовчати в таких ситуаціях. Це не були мої хейтери. Це були люди, я знаю, мені вже пояснило декілька людей, які сидять у всіх пабліках в Фейсбуці. Це активні жінки, чоловіки, просто вони по вечорам люблять так проводити свій час, і вони заходять, да, напевно, вони заходять в коментарі, і вони не з однієї мене так роздували муху слона, типу, за цю ситуацію. Вони в декількох групах сидять і просто беруть участь в діалозі так. Тобто вони прочитали заголовок, який був, ну, не дуже тактовним по відношенню до найменшої територіальної одиниці країни. Вони не прочитали суті. І вони просто влізли в конфлікт, бо вони, напевно, їм так цікаво проводити свій час по вечорах. І, відповідно, особистих хейтерів зараз в когось з цих жінок, чоловіків запитаю, вони навіть не згадають ситуацію, що вони там писали. Це 100%. Це не були особисті коментарі до мене. Це були особисті коментарі і образи саме до цього заголовку і до самої ситуації, тому що вони думали, що я так вважаю, і я хотіла цим образити когось. Ось, відповідно, це я зрозуміла на 3-й день. А поки я це зрозуміла... 2 дні плакали. Да, 2 дні я була в стресі і плакала, думала, ну для чого воно мені, і І для чого я влізла? Я не вмію тримати цей удар, тому що я не була готова. Одне діло, якби я когось провокувала і хотіла би, як мені присвоювали хайп, типу хайпанути на цьому, то да, я б тоді по-іншому себе вела. Мені той хайп абсолютно був не потрібний, я просто хотіла донести людям одну ідею, як кльово було б, якби ми були всі свідомими і не були б байдужими до багатьох ситуацій, які відбуваються з нашими сусідами, якщо ми живемо в багатоквартирних будинках, і, можливо, наша небайдужість і допомогла комусь і так далі. Тобто якась така місія була з розряду дівчинки-мрійниці якоїсь, і, відповідно, вона провалилася, бо світ надто жорстокий. Я думаю, що все-таки були ті люди, які зрозуміли той меседж, який ви посилали. Але, напевно, такі ситуації інколи провокують закинути це все, сказати стоп. Я більше ніяка не медійна особистість, ніякий не блогер, не інфлюенсер, давайте ми не будемо в мене все вмішувати. Хотілося коли-небудь піти з Інстаграму? Неодноразово. Це перша реакція. Взагалі перша реакція на будь-який стрес, це йде якийсь певний захист. Відповідно, щоб захиститися, перша ідея це ай, ну його, для чого? Вон, люди живуть спокійніше, немає того всього. Але друга реакція, коли ти вже приходять всі емоції, ти вже свідомо це все сприймаєш, ти розумієш, що в чому був посил? Типу, для чого тобі це? І в мене є... Інстаграм дає мені певний результат для мене особисто. Він допомагає мені в моїх проєктах, він допомагає мені взагалі по життю. Це не є примітивна соціальна мережа для, як такого, просто як для розваги. Тобто все-таки тут є якийсь певний меседж в цьому для мене. А всі ситуації, яка в мене була, яка мене, в принципі, відштовхнула від діяльності активної в Інстаграмі, тобто, що пов'язано з Фейсбуком, то на другий день, коли я вже перегоріла і заспокоїлася, я зрозуміла, що, ну, так буває. Не всі люди, не всім подобаєшся, не всі люди свідомі, не всі люди готові читати, не всі люди готові аналізувати, відповідно, ну, як і є. Комусь дійде, комусь не дійде. Я не можу змінити цей світ, хоча хотіла би, напевно. Але поки що Іраді залишається в Інстаграмі. Так, я залишаюся і я буду залишатися просто, ну, так, як є. Я так зрозуміла, Інстаграм для вас це як площадка для розвитку творчої особистості, для розвитку якогось бізнесу. Чи можна взагалі, на вашу думку, розглядати Інстаграм як єдину площадку для розвитку різного роду бізнесу? Чи має ще бути альтернатива офлайн? Навіть не офлайн, а онлайн може бути альтернатива. І в моїх проєктах, які я розвивала, Інстаграм – це був один із інструментів. Тобто це перший інструмент. Якщо я стартувала якийсь... Це бізнесом складно назвати, це більш... діяльність підприємницька, так? І навіть не підприємницька, зараз в мене взагалі творча діяльність, тобто це ще не підприємницька діяльність, це просто я художник, я так віжу. І Інстаграм – це перший інструмент до розвитку, тобто я придумала через Інстаграм, я це продала або розказала, люди підтримали. А далі є інші площадки онлайн, в яких можна також розвивати, тому що SMM, той самий social media marketing, це не тільки про Інстаграм. Дуже кльова площадка Фейсбук в плані, якщо треба щось розвивати, продавати. Є різні маркетплейси, де також можна розвиватися, продавати. І офлайн бізнес, ну, там я була в офлайні, і зараз я вже вийшла зі всіх проєктів в офлайн, і офлайн – це фундамент, який за допомогою онлайн ти можеш розвивати. Ось так. Ну, поки я почала зараз онлайн і буду пробувати переходити в офлайн, хоча це ще... У вас величезний досвід. І, в принципі, напевно, логічно від вас чекати якихось нових проєктів. Зараз ви заакцентовані на тому, що ви мама, дружина, і ще ваше чи то хобі, чи то, як ви кажете, я художник, я так віжу, створення свічок власного виробництва. З чого це все розпочалося? Ну так, до речі, мені недавно сказали, чому я про свічки, от я займаюся зараз свічками, чи все почалося, я завагітніла. І я, коли була вагітна, я працювала в СММ, і в нас було декілька проєктів потужних, які ми вели, які потребували 100% мого часу. Тому що коли здається, що СММ – це зараз також дуже популярна зайнятість, і це так, поклацала в телефоні, то ті проєкти, в яких була задіяна я, це не поклацала в телефоні. Це було просто крейзі. Я була вдома, але я була завжди в телефоні. У мене телефон сідав кожних 2 години. Тому що це були цікаві проєкти, потужні проєкти, і я втомилася. Я перегоріла за півроку. Але SMM часто перегорає. Тобто дівчатки, я знаю з колег, з якими я спілкувалася, це, в принципі, складна сфера. Я перегоріла і якраз завагітніла. І захворіла. В СММ не можна хворіти. Ти не можеш вилетіти на 2-3 дні з проєктів. Ну, з моїх проєктів не можна було вилітати на 3 дні. А я вилетіла на тиждень і вирішила вже не повертатись. Тобто я це сприйняла як меседж і залишилась без роботи. І мене вистачило тільки на тиждень. Я придумала ідею зі свічками, і чоловік мене підтримав. І ми цілий місяць експериментували, у нас вийшло, і через місяць від виникнення ідеї через експерименти ми створили продукт, який, в принципі, до літа дуже круто продавався, людям дуже це заходило, люди дуже нас підтримали. І зараз на літо, поки я народила дитинку, то ми притихли, але зараз знову буде сезон, і ми знову будемо пробувати щось вигадувати. Це нова серія. Так. До речі, свічки від Іраді ви можете виграти. Я думаю, вже умови ви вивчили на пам'ять, вам потрібно зайти на сторінку в соціальних мережах 12-го каналу, знайти відповідний допис, позначити під ним свого друга, бути підписаним на Іру, на наш канал. І все, чекайте свого зіркового часу, нехай пощастить вам. Іра, ще одна тема, яка зараз на піку популярності, напевно, і я не можу її не оминути, це тема блогерства загалом, тема найвідоміших, найпопулярніших блогерів. Як ви реагуєте на їхні історії? Чи взагалі реагуєте, чи взагалі стежите? За чим Іра Ді ходить на сторінки, та чи ходить, в принципі, до інших блогерів? Віднедавна, напевно, не роки, а місяці, зо два, зо три, я відписалася до всіх блогерів, вирішила відпочити. Тобто мені забагато було інформації, яку вони транслюють, і я відписалася. Я підписана зараз тільки на своїх знайомих або на якісь там загальновідомі світові бренди і так далі. До блогерів заходжу на сторінку дуже рідко, тільки якщо якась випливає ця хайпова тема, тобто десь щось в когось сталося. З останніх новин, що в когось стається, це всі розлучаються. Печально. На жаль, так. І за цим я заходжу, тому що це транслюють всі, і відповідно я навіть несвідомо заходжу. Остання новина, на яку я заходила, я помітила, що я випадково взагалі потрапила в інтерв'ю, на сторінку, прочитала. Я дуже не люблю вичитувати чужі історії. Це дуже болісно, неприємно. Я не люблю, коли люди виливають надто. І зараз мені це дуже прикро. Тому що медійність загальна і оці інфовійни між сім'ями – це дуже неправильно, я вважаю. Дуже круто, коли люди, навіть якщо не зійшли з характером, а так буває, ми зараз вільні, коли вони вміють тихо і красиво розійтися, коли вони вміють тихо і красиво з будь-якої ситуації вийти, а не створювати цей бруд на весь Інстаграм, який потім всі поширюють. І я байдужа в апріорі до цих блогерів. Ну, я насправді байдужа, бо мені не цікаво їхнє життя. Я себе намагаюся від цього абстраговувати. Читаю це все, дивлюся, переживаю, потім страждаю. Вчора в мене був цілий день поганий настрій, тож я не читала цю чужу історію, де я прийняла позицію і жінки, і чоловіка, мені і його шкода, і її шкода, і я думаю, а чого я думаю про чужу сім'ю взагалі? Типу, в кожного є своя сім'я, в кожного є свої якісь певні проблеми, і було б круто, якби люди вміли не виносити це, як і раніше було. Але ви намагаєтеся займати якусь нейтральну позицію? Я по життю центрист, тобто я в будь-якій сфері, в якій б ви не запитали мене, я центрист. Я не є прибічником якоїсь певної теорії чи якоїсь певної думки. Типу, якщо мені скажуть там, не знаю, це правда, я буду думати, а чому це може бути неправда, і прийду до того, що я не знаю, правда це чи неправда. Бо немає в світі нічого досконалого і в апріорі точного, 100%-ого, я так думаю. За блогерами ви не стежите, але, напевно, є якісь такі експертні, можливо, сторінки, які вам подобаються. Також це вже все надоїло, чесно. Я була підписана. Я зараз по мамству, тобто по материнству, я кажу так, мамство, це я суржик взагалі спілкуюсь. Є, можливо, якісь профільні блоги саме про материнство, які я ще там не знаю. Про медицину мені цікаво, тому що в мене дітки ростуть. По психології, напевно. Але всі інші, от раніше дуже було популярно там бізнес, розвиток, мотивація, спорт. Це вже мені відійшло, тому що цього забагато. Люди почали на цьому заробляти. Кожен другий видає якісь свої продукти, створюються якісь профільні блоги, і відповідно також я відписана. У мене строго є декілька профілів, яким я довіряю, які я вичитую, 2-3 буквально. Це суто те, що стосується людей. Враховуючи те, що вам було це дуже близьке, не чуже. І в принципі запитання від наших глядачів, чи повернеться і радів б'юті-сферу? Чекати цього чи не чекати? Ні, не чекати. До речі, я першим ділом, коли я закрила салон і продала все, весь бізнес, я відписалась від усіх, навіть знайомих візажистів. Навіть своїх колег, які працювали зі мною за одними стільцями в салоні. Боліло. Я закрила салон свідомо, але боліло, бо я думала, а може я його закрила несвідомо, можливо я просто програла, і того так, а може я не програла, бо насправді я не програла в той момент, але треба було закрити, я вигоріла. не програла. І тому я пробувала вертатися в б'юті-сферу, тому що мені дзвонили постійно, в мене була купа косметики, тобто в мене була можливість працювати. Навіть в салоні була можливість працювати, мене запрошували. Я декілька разів вийшла, спробувала. Напевно, якийсь був такий флешбек у минуле, тобто мені десь сподобалось, але я вирішила, що якщо вже робиш крок вперед, то вже роби його так. Закриваю всі двері. Тема ще одна цікава. Ціни, зарплата блогерів, вона не фіксована. Яка ситуація на рівні місцевих, локальних блогерів? Чи існують якісь, наприклад, цінова політика на рекламу? Скільки може заробляти наш місцевий блогер? Чи існує між вами якась домовленість? А в нас насправді в місті, я не розумію, чому так повелося, і напевно мене підтримують і зрозуміють багато хто. У нас немає цього ком'юніті. У нас кожен сам по собі, а це в ідеалі, а може ще навіть і ворогувати між собою. Я не розумію, чому, тому що Тернопіль пушнув в той момент, коли вони всі згрупувалися, вони сколаборувалися, виправте мене, і вони почали на всю Україну про себе заявляти, тому що один в полі не воїн, я так вважаю. У нас ситуація така якась, ну, на примітивному рівні. Я знаю, хто скільки вартує в Луцьку, тому що я була в СММ і я напряму спілкувалася. Домовленості її як такої немає, але приблизно ціни у всіх однакові, якщо говорити про блогерів середньої статистики. Я знаю, що в Луцьку є блогери 200-тисячники. Я перший раз їх бачила недавно, мені хтось скидає їх, я вражена, я цих людей не знаю. Ну, вони є, в них пише в шапці профілю, що вони з Луцька. І є відомі блогери наші. То я поважаю Лєрку Сокирко, ну, це крута дівчина, насправді, дуже вона не примітивна і кльові цінності, я її підтримую. І такі, як там Катя Тайтінг, всі знають, тобто це вже там мільйонники-блогери. Їхні розцінки я не знаю. Відповідно, ну, і там відповідно прайс більше, тому що там аудиторія більша. Ось. А серед середнякових приблизно одна ціна, хоча ніхто не домовлявся, не про що. Напевно, десь там хтось почув. Але, в принципі, так, наші луцькі блогери між собою не товаришують. Тобто ви їх знаєте один одного. Є тусовки, які організовують, типу спільні, де запрошують всіх інфлюенсерів, блогерів, тобто є таке, і всі люблять потусити, типу ми дружимо, але насправді кльового ком'юніті як такого, його немає. Тобто, щоб дружили, підтримували, тусили, щось організовували, розвивали, щоб цей медійний простір в Луцьку був. Ну, типу, такого немає, не знаю чому. Ну, типу, можливо, нікому не цікаво цим займатися. Кожен любить за себе тільки боротися, тобто якось так. Я не знаю, і я в це ніколи не влазила і не вліз, бо мені це не цікаво. Тобто, я казала, як спочатку моя позиція, що можете вважати, що в мене просто так вийшло, що в мене стільки є підписників, мене знають. Ну, я не старалась і не робила. І тому, як відбувається на ринку, до кінця я не зрозуміла, хоча факт залишається фактом. Ком'юніті спільного як такого немає. Ідеальна картинка в соцмережах, ідеальна картинка у житті. Ми вже зрозуміли, що це далеко не завжди так. Да. На жаль. Я вам бажаю максимальної ідеальності. Кожен там своє вкладає оце поняття, тому що ідеальність вона теж дуже відносна. Вам у реальному житті, нехай у вас все вдається, і нових проєктів, хороших, цікавих, здорових діток. Це для мами теж дуже важливо. Дякую, що сьогодні ви прийшли на Ранок Лайф. Так, дякую, що запросили. Всім гарного дня. Привіт, друзі! Кажучи, не вмію готувати ресторанних страв, тому сьогодні вирішив для вас зробити справжнє різотто. Ми вже попередньо відварили бульйон, подивіться, як він файний. Як ми готували цей бомбезний бульйон, ми покажемо в кінці відео, тому рекомендую додивитися відос до кінця. А ми приступаємо до основної нашої страви – різотто. Я беру лук-шалот, ділю навпіл та намагаюся його нарізати максимально дрібно. Додаю добрий шмат вершкового масла, буквально один поцілунок оливкової олії. Викладаємо наш шалот. А далі все правильно, чесничок. За таким самим принципом нарізаємо його максимально дрібно. Дуже важливо нарізати шалот та чесничок максимально дрібно. Шалот повинен віддати свою приємну солодкість і ніби розчинитися в нашій страві. Добиваємося прозорості та додаємо рис. У мене ось такий круглозернистий, промивати його не потрібно. Перемішую наш рис 30 секунд та додаю біле сухе вино. Дуже важливо зрозуміти, що рис ми не варимо. Рідину додаємо поступово, для того, щоб кожна рисинка вібрала у себе усі аромати. Алкоголь весь випарувався. На цьому етапі додаю бульйон. Одною рукою помішую постійно наш рис, другою беру наші грибочки. У мене ось такі мухоморчики. Нарізаю їх ось так. Далі по старо нам відомій схемі додаємо вершкове масло, оливкову олію та додаю наші грибочки. До речі, це не мухомори, називаються вони ерінгери. Рис потихеньку готується. На цьому етапі додаю консервовані томати. Такого різотто, яке готую сьогодні я, в інтернеті я не бачив. Вирішив додати вершковості нашій страві. Беру сир маскарпоне. Що таке грибочки? Це 30% води. Коли вода випаровується, гриби стають ось такими гарними. Щоб краще розкрити смак наших грибочків, додам часничок та тим'янчик. Пармезан, друзі, це такий сир, який будь-яку страву піднімає на рівень вище. Дрібка солі, тому що у нас є пармезан, сушений базилік та мускатний горіх. Різотто наше приготувалося. Зверніть увагу на цю кремоподібну лаву. Презентуємо нашу страву. Беру наше різотто, кладу його в тарілку. Як на популярних відосах роблю ось так. Грибочки мають бомбезний аромат. Далі підкреслимо томатність нашого різотто. Візьму помідорчик, розріжу його навпіл. Пармезану мало не буває. Та червоний базилік. Це дуже смачно. А ви підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі на каналі. Мені потрібен густий, наваристий, смачний бульйон. Для цього включаю індукційку на мінімалочку. Беру цибульку, розрізаю навпіл. Кладу нашу цибульку на суху пательню. За таким самим принципом моркву. Ось так навпіл і в пательню. Ось ці пригаринки дадуть усю глибину овочевого смаку. Морква, цибулька. Далі беру 2 стебла селери, ріжу на 3 частини та додаю до нашого бульйончика. Петрушка та укропчик, нам потрібні їхні стебла. Та додаю до нашого бульйончика. У нас не бульйон, а цілий суп. Додаю стегно курочки в наш бульйончик. По спеціям все просто. Перець, сіль та лаврошечка. Наш бульйончик повинен побулькати чим довше, тим краще. В нашому випадку годинку. Ставлю індукційку на мінімалочку та йдемо відпочивати. Ранок Лайф на 12-му каналі завершується, натомість ваш день лише розпочинається. Проводіть його максимально продуктивно та цікаво. Відзначте, як годиться, перший день зими, зустріньтеся з друзями, поспілкуйтеся на якісь цікаві теми за чашечкою кави та чаю. Ну а вам бажаю гарного та продуктивного дня. Сьогодні з вами прокидалася я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Порційки». «Порційки» – усе для кожного. До зустрічі!